ми можемо констатувати, що вже станом на сьогодні у нас понад 3 мільйони туристів відвідали Херсонщину. Цього року ми бачимо дуже позитивну динаміку надходжень до бюджетів всіх рівнів через збільшення кількості туристичного збору. Уже зібрали у нас станом на сьогодні 22 мільйони доходів від туризму, а з них туристичний збір склав близько 4 мільйонів. Це ми налагоджуємо дуже тісні зв'язки з Республікою Білорусь, в тому числі і в напрямку розвитку туризму. Ми маємо тісну співпрацю з Гомельською областю. Минулого року ми з офіційним візитом голова адміністрації з командою відвідали Гомель, Мінськ. І також ми приймали губернатора Гомельської області у нас. Ми домовились про те, що будемо обмінюватися нашими можливостями задля посилення економічної співпраці, в тому числі для можливостей пересічних громадян отримати дуже якісний відпочинок за зовсім невеликі гроші в Україні. Ми ведемо зараз перемовини з різними лоукостами, європейськими в тому числі, задля того, щоб зробити Херсон таким авіаційним хабом для лоукостів. У нас буквально нещодавно завершились перемовини на рівні урядів, профільних міністерств інфраструктури про те, що буде курсувати потяг чотирьох столиць, який з'єднає Україну з країнами Балтії. Цей потяг. Щодо авіасполучення, у нас є авіасполучення з Києвом, а з Києва в числі небагатьох Херсон має аж 3 прямих рейси Київ-Херсон протягом однієї доби. 350-500 гривень, то ну, це 20, максимум 20 доларів на добу. За такі гроші в Туреччині не відпочинеш, навіть з врахуванням того, що буде чартер туди і зворотів немає. Знову ж таки, якщо говорити про той сервіс високий, який дає Туреччина, ми ще в цьому напрямку працюємо. Але я думаю, що більш бюджетний відпочинок, тут перевага однозначно на боці Херсонщини. Тому безпечно, комфортно, і я думаю, що питання безпеки взагалі не повинно стояти при виборі нашого регіону для відпочинку.